Вулиця Розбрату. У столиці ніяк не можуть визначитися із перейменуванням Повітрофлотського проспекту. 3 вересня закінчився встановлений Київрадою строк для прийому нових пропозицій назв для цієї вулиці. Після того, як депутати у липні відмовилися затверджувати підтриманий киянами варіант Повітряно-Флотський проспект. Далі за процедурою запустився новий процес перейменування, в рамках якого військовослужбовці 40-ї бригади тактичної авіації внесли свою пропозицію – проспект Повітряних сил. Втім, не всім депутатам сподобалася ця ідея, а профільний комітет запропонував свою назву – проспект Європейського Союзу. Проєкт перейменування мали розглядати на сьогоднішньому засіданні Київради. Які результати? Про все це розпитаємо у депутата міськради Андрія Вітренка. Пане Андрію, я вас вітаю. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Отже, що ми маємо? Кияни спочатку проголосували, наскільки розумію, за назву Повітряно-Флотський проспект. Київрада відмовила, запропонувала натомість проспект Євросоюзу. Відповідь з'явилася петиція про перейменування на проспект Повітряних сил. Вона швидко набрала голоси. Розкажіть, що відбулося далі? Які результати цього всього? Адже перейменування мали розглянути, як я вже сказав, на сьогоднішньому засіданні. Чи є про що розказати? Знаєте, я хотів би в першу чергу щирі співчуття свої висловити всім тим загиблим та постраждалим, які постраждали внаслідок цього жахливого удару в селищі Гора на Харківщині. І коли ти чуєш такі звістки, то всі ті перейменування все-таки неважливими таким починає здаватися, що Росія знову забрала життя наших українців, і це викликає сум. Мої найщиріші співчуття всім тим, хто постраждав в даній трагедії, в даному терористичному атаці росіян. Що стосується там тих київських подій, то дійсно сьогодні мали розглядати перейменування цього проспекту Повітряно-Флотського. Хочу сказати, що порівнюючи з трагедіями, оця хвороблива фантазія якоїсь людини щодо перейменування одного з проспектів всупереч киянам, вона не викликає, скажімо так, жодних позитивних емоцій. Сьогодні не внесли це питання на розгляд Київської міської ради, тому що нас сьогодні відвідало командування і повітряних сил, і було запропоновано перейменування цього проспекту. Виступав командувач Герой України. Він запропонував, розповів про те, як відбувався захист міста Києва під час навали Російської Федерації в перші дні війни, як наші герої, льотчики, вони вилітали на свої завдання, знаючи, що це, як сказав генерал, може бути білетом в один кінець, проти один проти трьох або навіть проти семи супротивників, і запропонував назвати на честь героїв вулицю Повітряних сил України. Тобто ми абсолютно підтримуємо дане перейменування, тобто ми не вважаємо, що ми чимось зашкодимо Європейському Союзу, але ми маємо відзначити, що на цій вулиці знаходяться певні організації, які пов'язані з армією, тому логічно і абсолютно підтримано киянами, що повітряні сили мають бути закарбовані в пам'яті, в історії і в топоніміці міста Києва. Дякую. Але сьогоднішнього жодним чином ніяких перейменувань не відбувалося. Добре, тоді розкажіть про інші підсумки сьогоднішньої сесії. Які ще, можливо, важливі рішення були ухвалені? Ви знаєте, абсолютно сьогодні очевидно, що ми маємо всі згуртуватися навколо одного питання, навколо нашої перемоги. Всі громади мають бути єдиними, всі громади мають сконцентруватися на тому, щоб забезпечити Збройні Сили України безпілотними літальними апаратами, снарядами, патронами, всім необхідним. І найголовніше, щоб все було українського виробництва. Тому ми вважаємо, що Київ має бути в цьому флагманом. І враховуючи останні сесії, через програму «Захисник Києва» за ініціативою Київської міської ради було виділено 1,2 мільярди гривень додаткових на фінансування Збройних сил України. Але ми вважаємо, що це не є достатнім. Враховуючи все ту суму, яку отримує місто Київ, нічого не зробивши, лише за рахунок наших героїв, які пішли воювати, захищати нашу країну від так званого військового ПДФО, тому ми будемо ініціювати те, щоб ще зростала дана підтримка з боку Київської міської ради. І хочемо, наприклад, щоб ті кошти, які залишаться невикористаними за результатами 2023 року, в повному обсязі були передані на забезпечення обороноздатності нашої країни. І ми
Я, як голова бюджетної комісії міста Києва і депутати бюджетної комісії, готую спеціалізований проект рішення Київської міської ради на те, щоб ці кошти в майбутньому були передані для сил та засобів оборони. Дякую. Угу. Ну і зважаючи на похолодання, яке зараз вже відчувається, хотів спитати щодо опалювального сезону в столиці. Наскільки Київ до нього готовий? Коли планується, можливо, старт? Можливо, вже відомо. Ми заслуховували звіт Київської воєнної адміністрації і профільного заступника Петра Олександровича Пантелєєва з цього питання. Наскільки він нам доповів, що місто Київ готово до зимового опалювального сезону. Там є певні, скажімо так, питання стосовно компенсації за спожиту електроенергію, за спожитий газ, але це сьогодні обговорювали компенсацію тих боргів, яка виникла ще до 2021 року. Київрада дала згоду на те, щоб реструктуризувати ці борги. Тому я впевнений, що зважаючи на 83 мільярди гривень видатків бюджету міста Києва в цьому році, на тому, що доходи, як на минулій сесії ми розподіляли, вони зростають від ПДФО, знову ж таки, і від інших видатків єдиного податку з громадян, з підприємців, я перепрошую. Тому я впевнений, що місту Києву не загрожує нічого на зрив опалювального сезону, окрім терористичних атак нашого цього північного сусіда, який, я впевнений, що буде на якимось чином заважати киянам спокійно жити в нашому місті. Дякую, що приділили нам час. Це був Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради.